Щезли гроші лікарняної каси, які жителі Маловисківського району 20 років відкладали на власну меддопомогу. Внески робили щомісяця в межах 100 гривень. Багато хто за весь час до лікарні звертався по одному-два рази. Тож заощаджень назбиралося по кілька тисяч. Нещодавно люди дізналися, організацію ліквідували. Тепер вимагають повернути їх внески. Куди поділися кошти, спробувала з'ясувати Юлія Бабак. Це мій остаток. Це буде майже 9 тисяч. На рахунок лікарняної каси пані Галина щомісяця 20 років поспіль робила добровільні внески від початку її створення. Тоді у Малій Висці, як і в багатьох лікарнях України, запровадили систему накопичення коштів. Жителі району із зарплати пенсії систематично перераховували від 50 до 100 гривень. Скористатися накопиченим Галині довелося лише раз. З особистого рахунку витратила всього 250 гривень. Один раз я пролікувалася ще в 2005 році. Любов Сосновська мала в запасі більше 4 тисяч гривень. Утім, коли минулого року звернулася за медичною допомогою, з'ясувала, коштів на її рахунку немає. Вона мені показала всі мої ці ж документи, і там оказалось, що там тільки 800 гривень усього-навсього на тій карточці моїй. Куди поділися гроші, жителі Малої Виски намагаються з'ясувати вже з півроку. Лікарняна каса знаходилася на першому поверсі районної лікарні. Сюди приходили пацієнти з призначеннями лікарів та отримували медпрепарати. Та раптом каса зникла, тут зачинено. Чому не працює, люди не знають, жодних об'яв на дверях не було. Де гроші, ми не можемо ніде добитися. Ну не можемо. Так само цікаве те, що вирахування йдуть із пенсіонерів. Вони ж не знають, що її нема, цієї каси. Я чую просто, як медпрацівник, я чую, що приходять пенсіонери, дуже ругаються. Вони підходять до тих дверей, де вона знаходилася, вони не знають, де. І ми не знаємо, що їм сказати. Не знають, тому що жодного стосунку каса до лікарні не мала, каже головний лікар. Це юридична окрема особа, громадська організація, яка мала свого керівника, мала свого бухгалтера, вони працювали. То, що вони були тут на території в нас, то було в свій час вольове рішення голови райдержадміністрації. Він прийшов, отут буде лікарняна каса, все. Ну, головний лікар, ви розумієте, що немає права. Оце все, що вам можу сказати. Ні бухгалтер, ні керівник організації на телефонні дзвінки впродовж дня так і не відповіли. Наприкінці грудня в місцевій газеті з'явилося оголошення. Лікарську касу ліквідовано, залишки коштів буде перераховано до районного бюджету. Але в райраді про це нічого не знають. Ці кошти нам поки не надходили, такої інформації немає. Зараз поспілкуємося із керівником цього підприємства, яке ліквідується, на базі яких даних закону там, чи відповідно до якого закону він. Вони будуть перераховувати. Люди ж за допомогою пішли до поліції. Кажуть, їх ошукали на десятки тисяч гривень. Правоохоронці почали перевірку фінансової діяльності організації. Нами були опитані колишні працівники лікарняної каси і зроблені відповідні запити з метою перевірки інформації, яку вони надали. Якщо в діях працівників каси знайдуть ознаки махінації, порушать кримінальне провадження. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN.